Дитячий психолог Ірина приїхала до Івано-Франківська з Києва з двома дітьми ввечері 25 лютого. Одразу, коли почула в столиці вибухи, почала пакувати речі. Каже, зібралася з дітьми за півтори години. Розповідає, більшість киян зранку 24 лютого після ракетних ударів по околицях Києва відчули страх, гнів, шок. Каже, вона до сих пір не відновилася після цього стану. Ти розгублений, тобі страшно. І ти просто не знаєш, що буде далі, що робити. Ти тут і зараз. Але коли в тебе є діти, у деяких людей в стресовій ситуації все ж таки виникає бажання і допомогти їм. Саме це бажання рятує, тому що воно перемикає тебе зі свого страху на раціональні дії. Зараз вона з двома дітьми освоюється в Івано-Франківську. Каже, франківці їх радо прийняли. Допомагають словом, ділом, речами, їжею, грошима. Син Ірини Роман розповідає, вчора вперше поблизу місця, де вони жили, були нанесені авіаудари російськими військами. До можливого початку війни в Україні, хлопець каже, у родині готувалися. Дати були приблизно на січень, і вже ми тоді боялися. Але навколо всі люди ходили і нічого навіть не заподозрювали, як так розумію. А що напали саме в цей день, було несподіванко. Ти сказав, що треба їхати? Мама була ще не впевнена. Сестра Романа Поліна розповідає, найважче їй далася дорога, попри те, що на ніч поселилися у готелі. Через великі затори добиралися з Києва до Івано-Франківська півтори доби, каже Поліна. Мене дуже сильно качає і мені дуже було погано, коли ми їхали. Мене постійно трясло і у мене руки німіли. Ми їхали двома машинами і в іншій машині була собака. Я її вигулювала, тому що мені було дуже погано в машині. Психологиня Ірина розповідає, зараз під час війни потрібно не брехати собі, що все буде добре, а прийняти те, що невизначеність може тривати довгий період. Також донести цю інформацію до дітей. Психологиня додає, в тилу рівень стресу може бути не меншим, ніж у зоні бойових дій. Дуже важливу роль грає, навіть якщо ти знаходишся в тилу, це переключення. Тобто в тилу ти можеш бути чимось зайнятий. Ти можеш бути зайнятий там волонтерством, ти можеш писати казки, ти можеш історії якісь цікаві розповідати. Цікаві мається на увазі, вплітаючи ось цю реальність, яка вже, на жаль, стала нашою реальністю. Перепади настрою у період війни людина може відчувати 21 раз підряд, каже психологиня. Далі гормон стресу гасить дофамін, який виробляє організм. Оксана Василик, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.